Тернополянам вимкнули централізоване опалення. Що буде зі школами та лікарнями? 100 пасок для дітей військовослужбовців та переселенців. У Тернополі пластуни провели благодійну акцію. Глиняні тряпанки 12 століття показують у краєзнавчому музеї. Що вони символізують та для чого їх використовували? Тернополянин Сергій Перепелиця мешкає в двокімнатній квартирі загальною площею майже 50 квадратних метрів. За опалення в середньому платить 2 тисячі гривень, але в нього є субсидія. Чоловік перевіряє, чи вимкнули тепло в його будинку. Батареї зараз холодні, але ж жара на вулиці, тепло, сонце, градусів 15 я гарантую. Так що нічого страшного нема в тому, що вони холодні. Сергій Перепелиця каже, що цієї зими холодно не було. Зимку пережили нормально, а батареї ми не мацали ні разу за той опалювальний сезон, вроді не мерзли. Деколи приходилося дітям поспати, ну, я не вважаю, що то воєнний час, щось таке аж страшне дуже. Вікторія Батарчук переїхала із Харкова через війну. Вже рік вона орендує трикімнатну квартиру з централізованим опаленням у Тернополі. От сьогодні батарея вже холодна. Вчора була ще гаряча, тому я ще ось не звикла і хожу в кофті, бо мені здається, що холодно трохи. У мене немає нарікань на систему опалення місцеву, тому що мені було тепло і взимку, і коли були вимкнення електрики, у нас майже не вимикали опалення. Вікторія Батарчук розповідає, що під час опалювального сезону за тепло в середньому нараховували по 2 тисячі гривень. Майже так само вона платила за опалення і в Харкові. В Харкові у нас була майже така сама квартира, і сума за опалення була така сама. Хоча там у нас на будинку стоїть спільний лічильник, і ці покази за лічильником йдуть. Тут теж може бути 1800, може бути 2000 гривень за опалення в опалювальний сезон. Коли немає опалення, то нічого там ми не платимо. Опалювальний сезон завершився відповідно до розпорядження органів місцевого самоврядування, повідомив начальник виробничо-технічного відділу «Тернопільміськтеплокомуненерго» Михайло Горбань. 14.04 з 0 годин закінчився опалювальний сезон відповідно до розпорядження органів місцевого самоврядування для жителів міста Тернополя. Також за зверненням шкіл, дошкільних навчальних закладів і закладів охорони здоров'я, в них продовжується, відповідно до їхнього звернення, продовжується опалювати приміщення. Михайло Горбень каже, що цей опалювальний сезон пройшов без проблем. Крім того, що відключали електроенергію, на великих котельнях практично не відключали нігде, тому що дані котельні мають по 2-3 ввода електричних, і вони переключали там на півгодини, на годинку часу, то мешканці не відчували, а опалені, які вже чисто опалюють, чисто конкретно там один або два будинки, вона зблокована з будинком, і якщо відключали даний будинок, і автоматично зразу відключалася котельня. Але це ми передбачували генератори. За словами Михайла Горбаня, відсьогодні також рекомендують припинити опалення тим жителям громади, чиї будинки або квартири обладнані індивідуальною системою. Ганна Кісіль, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. Прощалися з військовослужбовцем Андрієм Мозілем у церкві Святого Духа на вулиці Тарнавського в Тернополі. Тут священнослужителі відправили панахиду за загиблим. Юрій – молодший брат загиблого. Розповідає, Андрій навчався у 19-й школі Тернополя, закінчив технічний коледж, щоб заробити грошей, поїхав за кордон. Там і застала його звістка про війну. Він повернувся і в жовтні минулого року пішов добровольцем захищати нас, нашу країну. Казав, що я йду за вас, я хочу, щоб ви жили тут спокійно, мирно. Казав, що я не боюся смерті, але ще так хочеться пожити, коли вже був на самому нулі. Казав, що я ще хочу мати дружину, хочу мати дітей, бо він не одружений. Він був дуже щедрою людиною, дуже компанійський, любив друзів, дуже багатьом людям писав, дзвонив. Попрощатися з військовослужбовцем прийшли рідні, друзі, бойові побратими. Служили, він у нас проходив службу в 109-му батальйоні гірсько-штурмовому, 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади.
виконував свій обов'язок з честю, гідністю, як і всі наші захисники. Андрій був хорошою людиною, відвертою, чесною. Завдяки таким людям і Україна тримається, завдяки таким людям буде перемога. Віддати останню шану героєві прийшов тернополянин Іван Олійник. Честь йому і хвала, я низький уклін. Господи, зараз такі часи настали важкі, що люди втікають від такого священного обов'язку. Господи, який то великий гріх. Напевно, чекають, щоб знову вернулися сибірські часи, концтабори, Воркута, Караганда, щоб гнали тих, як колись заганяли, вагони відправляли. То й велика повага, честь і хвала, коли людина захищає свою батьківщину. Вічна йому слава. Домовину з тілом загиблого героя виносять з храму та покривають жовто-блакитним прапором. Заступник начальника Тернопільського районного терцентру комплектування Святослав Трущак вручає грамоту пошани та скорботи матері загиблого військовослужбовця. Траурна процесія вирушає до села Байківці поблизу Тернополя, де пройшли дитячі та юнацькі роки Андрія Мозіля. На в'їзді до села його зустрічають жителі громади. Тут, на місцевому кладовищі, відбувся чин поховання військовослужбовця. У нього залишилися батьки, брат та сестра. Любов Гадомська, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина. На Тернопільщині триває навчання бійців, які вступили до штурмової бригади Нацполіції «Лють». До тренувань приступила чергова група, яка пройшла конкурсний відбір. Деякі навички відпрацьовують на полігоні, розповів інструктор. Слухачі проходять навчання у нашому підрозділі, де здобувають навички з тактичної медицини, вогневої підготовки, тактики. В загальному слухачі мотивовані, націлені на здобуття нових знань. Інструктор каже, бійці тренуються в умовах, наближених до бойових. Найбільше занять проводять з вогневої підготовки, оскільки в групі є люди, які вперше тримають зброю в руках. Серед них боєць з позивним «Еней». Чоловік розповів, що коли розпочалася повномасштабна війна, повернувся з-за кордону. Спочатку волонтерив, допомагав військовим і переселенцям. Почувши про формування бригади «Лють», вирішив стати на захист України. Це штурмова бригада, тому я думаю, що кожен розуміє, чому і де ми будемо працювати. І так я усвідомлював, тому і в цей підрозділ. І це одна із причин, чому я сюди пішов. Бо я ж не хочу сидіти десь там на третій лінії чи на другій лінії. Я хочу, безумовно, приймати активну участь у бойових діях. Інструктор каже, це перший етап підготовки бійців об'єднаної штурмової бригади. Надалі вони тренуватимуться за обраними напрямками та пройдуть бойове злагодження. Господи, людей твоїх і благослови насліддя твоє. Капелани Тернопільського пласту освячують паски, які сьогодні передадуть дітям. Незважаючи, що сьогодні Страсна п'ятниця, ми чекаємо Воскресіння Христового і чекаємо цієї великої радості. І цю радість ви, дорогі пластуни, сьогодні несете дітям. Тернопільські пластуни уже четвертий рік поспіль напередодні Великодня дарують паски для дітей, які для них приносять також діти. Акція називається «Діти дітям», розповіла її координаторка Катерина Чайковська. Паски збирали фактично цей тиждень весь. Вони поїдуть до малозабезпечених сімей, до діток. Зібрали близько сотні пасок. І зараз будуть координатори розділятися на групи та розвозити їх безпосередньо в домівки дітей. Ангеліна та Олександр Янчинські – рідні брат і сестра. Сьогодні вони приходили до дітей з багатодітних сімей та переселенців. Чесно, я не знаю, куди я йду і до кого йду, але мені дуже радісно те, що я буду сьогодні допомагати дітям. Першими паски отримали діти сім'ї Щепановських. Мені дуже подобається пасочка, в мене дуже позитивні емоції, що ви до мене прийшли. Яна Щепановська розповіла, у неї 9 неповнолітніх дітей. Зараз жінка вагітна. То, що війна, то завжди тут, звісно, сум і боляче, що і вмирають люди. Але я думаю, що все буде добре і в нашій країні. Тут мешкає переселенка з Харківщини Світлана Карманова. Жінка каже, проживає у Тернополі рік. Нам взагалі приємно знаходитись тут
якби ми не вдома, але ж все ж таки вдома. Тут дуже привітні люди, нам тут дуже, правда, дуже комфортно. Загалом пластуни відвезли паски для 100 дітей, каже Ангеліна Янчинська. Анастасія Кисіль, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. У відділі давньої історії обласного краєзнавчого музею експонують дряпанки часів Київської Русі. Завідувачка відділу Вікторія Бачинська розповідає, їх знайшли під час розкопок на Гусятинщині в 1987 році. Вони зроблені з глини і з чуть-чуть додавання піску, орнаментовані. Дані дві дряпанки, в них є горизонтальний орнамент, який поділений на сектора. В кожному секторі приблизно 9 таких ліній. Даний орнамент ми можемо припустити, що ці горизонтальні лінії – це символізують землю. Дряпанки датують 12-13 століттям, каже Вікторія Бачинська. Вона розповіла, для чого їх використовували в той час. Їх використовували в похованнях, щоб задобрити батьків, дідів і отримати від них якийсь своєрідний захист. Також закопували на ниві, щоб був гарний врожай. І в багатьох народів світу яйце символізує сонце, що несе з собою життя, радість і пробудження природи. Саме тому яйце є весняним атрибутом весняних циклів, і його дарували один одному на Великдень. Також побутує те, що є така версія, що язичники вони приносили їх в подарунок язичницьким богам, близьким друзям і благодійникам на Новий рік. І також на день народження. Загалом, каже Вікторія Бачинська, таких дряпанок у музеях України не більше сотні. Є ці дві дряпанки, вони зберігаються у нас у фондах. Ми хочемо показати людям, як використовували ті дряпанки, які вони були. Хоча б це є схематично, бо шкаролупка дуже рідко можна зустріти, а от іменно глиняні, такі маленькі, вони зустрічаються дуже рідко. На Україні їх нараховується близько сотні. Значення орнаментів на дряпанках досліджують досі, розповіла Вікторія Бачинська. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Виставку «Твоє місто», яка присвячена 483-й річниці першої згадки про Тернопіль, відкрили в бібліотеці літературне Тернопілля. На експозиції представили вишиті будівлі довоєнного Тернополя, макети катедрального собору, парафіяльного костелу та синагоги міста. Також конверти та марки різного періоду, у яких згадується Тернопіль, розповіла виконувачка обов'язків директорки міської бібліотечної системи Оксана Лихіцька. Наша майстриня Ірина Кошелінська відтворює ці фотографії, відтворює старі світлини у вишивці. Ви можете бачити, здавалося, чорно-біла фотографія, чорно-біле вишиття, а там понад 14, а то й більше кольорів для того, аби відтворити. Це старе місто на полотні. Ми не оминули того моменту, аби сьогодні показати нам листівки і філателістичну виставку з приватної колекції Василя Дідука. Це конверти з штемпелем, це конверти з марками присвячень нашому місту. Збиралася вона досить довгий тривалий час. Ви бачите історичні постаті, ви бачите місто на конверті. Це те, що приходило до Тернополя, це те, що відсилалося з Тернополя. Також перед входом у бібліотеку діє виставка картин учнів художньої школи, які вони намалювали під час пленеру, де зображали Тернопіль, розповіла Оксана Лихіцька. За її словами, виставка в бібліотеці триватиме 2 тижні. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.